Представляємо вашій увазі поліровану стелу з чароїду Venus Stone від Stone Art Design. Характеристики: матеріали чароїд, розміри 7,5 на 8 та на 20 см, вага 1 кг 678 грамів. Ця стела буде дуже ексклюзивним подарунком не тільки через рідкісний матеріал, а також через чарівний зовнішній вигляд стели. Аксесуар чекатиме на вас в онлайн-магазині «Фама».